Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковочці відеокарта від компанії Asus. Моделька RX 470 з 4 ГБ пам'яті. Да, це не нова відеокарта, але в реаліях 2020 року вона цілком справляється з багатьма іграми в розширенні Full HD і на максимальних або на ультра налаштуваннях. Давайте зараз розпакуємо її і подивимося, що нам виробник поклав в комплекті. Товарний чек. Інструкція. Диск з ПО і драйверами. Комплект стяжечок для кабелів. Фірмові наклеєчки. Тут більш нічого немає. Собственно кажучи, сама відеокарта. Ну і все. Розмір відеокарти 242 мм, висота 129 і товщина 42 мм. Система охолодження реалізована на радіаторі з двома мідними трубками діаметром 8 мм, які мають прямий контакт із щіпом, і двома 96 мм вентиляторами, які можуть працювати в пасивному режимі. А саме вони не крутяться, коли на відеокарточці немає навантаження. Тим самим зменшується шумність. Відеокарта має 4 роз'єми, DisplayPort, HDMI і 2 роз'єми DVI. Також для неї потрібно додаткове живлення. Для цього передбачений 6-піновий роз'єм. Ну і з дрібничок таких, це маємо підсвіточку різнокольорову логотипу Asus Strix. Ну що ж, давайте зараз її поставимо в системник і подивимося, на що вона здатна. Наша відеокарта в системничку. У мене він невеликих розмірів, тому довелося трішки змістити жорсткий диск і SSD-шку вниз, бо вони на цьому рівні мішали поставити відеокарту. І, як я вже говорив, вентилятори без навантаження не крутяться. Здається, вони при 45 градусах, як нагріваються, вони вмикаються. Звичайно, це все можна виставити програмно, що вони будуть працювати з самого початку, але навіщо? І ось так світиться сам логотип відеокарти. Зараз я прикрию кулер. На даний момент він налаштований на різнокольорове світіння. Ну що ж, а зараз тестуємо відеокарту. З диска, який був в комплекті, я встановив драйвера і програмне забезпечення. Тут ми можемо почитати інструкцію і, собственно кажучи, саме програмне забезпечення. Можна встановити Chrome, якщо вам потрібно, панельку і сам драйвер і дві програми. Asus GPU Tweak – це програма для налаштування параметрів відеокарти. І Asus APRP – це програма налаштування підсвітки. У мене ці програми вже встановлені. Зараз я відкрию першу програму. Це програма для налаштування підсвітки логотипчика. Тут ви можете вибрати різний колір, який вам подобається. І також або вимкнути її повністю, або щоб вона світилась постійно одним кольором, або різнокольорове. Ну і спеціальні ефекти там. Все це налаштовується під ваші потреби. Зберігаємо налаштування, закриваємо програму. І друга програма Asus GPU Tweak. За допомогою цієї програми ви можете моніторити стан відеокарти. Тут передбачено 3 готових режими роботи. Це самий продуктивний режим, ігровий режим і тихий режим. Також можна налаштувати свій. Для цього переходимо в налаштування, вибираємо свій режим і настраюємо
частоту, вольтаж, обороти вентилятора. Ну, це для тих, хто хоч трішки розбирається в цьому. Я тут лазити не буду. Я залишуся на ігровому режимі. Мені цього, думаю, для танчиків буде достатньо. А зараз ми запустимо Funmark і протестуємо відеокарточку. І так, запускаємо GPU-Z, щоб подивитися характеристики нашої відеокарточки. І тут в нас RX 470, 4 ГБ пам'яті, пам'ять Hynix DDR5, шина 256 біт. Так, переходимо в папочку сенсори. Температура в карточці 54 градуса, обороти вентилятора 45%. Ну що, запустимо зараз стрес-тест. І так, пройшло 5 хвилин теста, температура тримається на рівні 70-71 градус, обороти вентилятора 60%. Ну, думаю, нормально все. Все рівно я її настільки не завантажу, це точно. Тому що я граю тільки в танчики. До речі, зараз, мабуть, ми їх запустимо, подивимося, який буде там FPS. На старій відеокарточці в мене був там на низьких налаштуваннях 60 кадрів. Зараз подивимося, що покаже відеокарточка ця. Ну а зараз ми протестимо нашу відеокарту за допомогою World of Tanks. Так, приймаємо ліцензію. Вибираємо налаштування Ультра і тест. Картинка досить плавно йде.
І ось результат нашого теста на моєму древньому компі 10-річної давності. Як ми бачимо, на якості Ultra, Full HD і наша карточка RX 470. І рейтинг просто відмінний. Зараз FPS піднявся до 69-70. Машина знищена. Ну що я можу сказати, відеокарточка очікування виправдала. Буде сподіватися, що вона пропрацює так само, як і моя GT 440 років 9. А на цьому наше відео завершено. Якщо було воно для вас корисне, не забуваємо за лайк і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.